перші учасники тестування почали збиратися на порозі загальноосвітньої школи номер 3 за годину до того, як перед ними відчинилися двері закладу. Варто зазначити, що здебільшого хлопці та дівчата тримали себе у руках і майже не хвилювалися. І лише одиниці востаннє намагалися щось повторити. Волнуєтесь? Ну, ні, немножко. Готовились? Да. Так, готовились. Хорошо готовились. Да. Вообще нас в школе учителя нас подготавливали, и последнее время до ЗНО у нас проводились специальные уроки с подготовкой. А шпаргалки подготовили? Нет, конечно. А то еще выпадут. Мы готовы, да. Насколько, как готовились, как долго, что делали? Всю жизнь готовились к этому дню. На самом деле год готовились. Да, занимались. Все было нормально. Да. Готувався, повторяв формули, задачі, алгоритми. Я дуже добре знав. Я боюсь. А шпаргалки підготував? Ні. Я знаю, що це не має сенсу, тому не треба. Ще спалять. Виженуть. Буде погано. Мамка розстроїться, вигоне з дому. Більша частина учасників ЗНО тут із сусіднього Мирнограда. Своїх учнів сюди привезли класні керівники, які сьогодні у ролі і батьків, і наставників, і навіть психологів. У нас в класі 17 учнів, з них здають математику 15, тому що це профільний клас математичний. Хвилюються, звичайно, по-своєму діти. Заспокоїмо, як можемо. Поставили, звісно, високу планку. Здамо дуже добре. Я їм бажаю успіху, в першу чергу, і всі хвилювання вже позаду, тому що вони готувалися. Я за професією психолог і говорю їм про те, що якщо ви готувалися, у вас все вийде. А ось діти із Добропілля та Добропільського району приїхали з батьками. Причому останні хвилюються більше, ніж їх доньки та сини. Конечно, конечно, волнуемся. Я же говорю, еще не... чтобы волнение наше им не передалось. Мы хотим у них забрать это волнение на себя, так что будем волноваться, конечно, куда мы денемся. А от Дмитро проходить ЗНО вже вдруге. Причому перший раз це було 5 років тому. Ну, в 13-му году я закончил первый раз школу, сдал тогда же ЗНО и поступил. А сейчас просто хочу второе образование, которое ближе мне по душе. Я просто первое техническое получил. А так как являюсь спортсменом, мастером спорта, хочется еще и педагогическое образование. Рівно о 10:15 двері навчального закладу відчинились. Але перш ніж впустити до будівлі, інспектор ретельно перевіряє у кожного документи. Оригінал сертифіката, паспорт та запрошення перепустку. Тим часом на третьому поверсі уповноважені особи пункту ЗНО розпаковують скриньку із завданнями. До речі, до складу комісії увійшла і директор загальноосвітньої школи номер 3 Ірина Супрунович. Саме вона відповідальна за підготовку аудиторій для проведення тестування. Основні вимоги – це, щоб було 15 місць робочих, щоб було місце для зберігання речей в аудиторії знаходиться, тому що ви всі знаєте, речі повинні бути в окремому місці. Це у нас окремий стіл, де під номером кожної дитини будуть знаходитися його речі. Доки вчителі проходили останній інструктаж та отримували конверти, 330 дітей займали свої місця в аудиторіях. На вході до класу вони здавали заборонені предмети – телефони, смарт-годинники, фотоапарати і навіть флешки та навушники. Аби дітям ніхто не підказував, інструктори підбиралися не з математичним профілем. При подборе инструкторов, старших инструкторов, подбираются учителя таким образом, чтобы не было среди них учителей математики, специалистов по этому предмету. Переконавшись, що у дітей, окрім ручок, чернеток та пляшки з водою, нічого немає, інспектори просять усіх сторонніх залишити приміщення. Виходимо і ми, побажавши дітям встигнути за 3 години правильно виконати усі 33 завдання.